Державне недофінансування потреб інсулінозалежних людей вдарило цьогоріч і по Кривому Рогу. На сьогодні у міському реєстрі серед тих, хто потребує життєво важливого препарату, 3615 дорослих та 164 малі пацієнти. Государство проводит субвенцию, то есть перечисляет деньги на в аптечную сеть за эти инсулины. За последние два месяца ввиду недофинансирования, ввиду недостачи этой субвенции, государство перестало перечислять деньги на инсулины. Поэтому аптечная сеть нам два месяца как бы в долг выдавала, сейчас прекратилось это отоваривание рецептов. Державний борг перед аптеками, які відпускають інсулін в Кривому Розі, перевищив 2 мільйони гривень. Це аптеки комунального підприємства «Фармація» та «Медакадемії». При цьому недофінансування Криворізького реєстру інсулінозалежних пацієнтів склало майже 7 мільйонів гривень. У свою чергу місто свій внесок у співфінансування інсулінотерапії виконало на 100%. Відтак міська влада шукає шляхи розв'язання проблеми, яку вже найближчим часом можуть відчути діабетики. Учора ми отримали лист з Асоціації міст України, де ми чітко побачили, що функція додаткового фінансування – це відповідальність обласної державної адміністрації. Тому ми не будемо зупинятися. Провини міста в цьому немає, тому що місто своєчасно сформувало реєстри. Лікарі-ендокринологи не зупиняють випуску рецептів, аптеки працюють і відпускають в першу чергу інсуліни дітям та тим пацієнтам, які вкрай необхідні. Але дефіцит коштів, він відчувається. Хворим на діабет пацієнтам у Міськздраві радять не панікувати, адже місто проблемне питання тримає на контролі, а відтак у біді не залишить. Ми зараз звертаємося і будемо звертатися, тому що згідно того порядку, який зараз є, цей порядок не задовольняє ні пацієнтів, ні управління охорони здоров'я, ні місцеву владу, тому що це державна програма і держава повинна її виконувати. Іван Проводов, Тетяна Васильєва, Володимир Нестор. Цей день.